21 листопада православні віряни відзначають собор архистратига Михаїла та інших небесних сил безтілесних. Для Покровська це особливий день, адже сьогодні головний храм міста відзначає своє престольне свято. З самого ранку у центрі міста лунали дзвони, запрошуючи вірян на урочисте богослужіння. Особливий сьогоднішній день для свята Михайлівського храму. Порадувала і матінка природа теплою погодою, і кількість парафіян. Усі зібрали за спільною молитвою з нагоди свята собору архистратига Михаїла та інших небесних сил безтілесних. Во главі всіх небесних сил є первоверховний архангел Михаїл. Но є ангелы, которые являют собой особое служение, служение человеку. Эти ангелы называются ангел-хранитель. Ангел-хранитель представляется человеку при рождении. Когда младенец маленький, ангел-хранитель всячески помогает ему. У храмі запах ладану, вогники свічок, уквітчені ікони та спів церковного хору. Під час богослужіння пройшла хресна хода, під час якої парафіяни кропили святою водою. В цей день вбрання священників білого кольору, адже престольне свято – це малий великдень храму. І після богослужіння благочинний Покровського округу протоиерей Олександр Кондратюк подякував вірянам за спільну молитву та привітав зі святом. Сьогодні у нас на приході дійсно Пасха. І от так, як буває іноді на Пасху, зачастую весной. Вот так сегодня Господь не спослал по милости и благости Господней и по попечению и покровительству нашего угодника Божия, святого архистратига Михаила и прочих небесных сил бесплодных, этот благоденственный, благословенный день Богом. Сегодня эту заботу и попечение имеет и о нас именно как раз архистратиг Божий Михаил. Пусть его святыми молитвами Господь сохранит, сбережет, укрепит, наставит всех нас и дарует нам возможность для того, чтобы в мире, долгоденствии, согласии, любви друг к другу действительно совершать эту жизнь здесь на земле с благодарностью всемилостивому Богу. Амінь. З праздником всіх вас. Після богослужіння парафіян запросили на святкову трапезу.